Ну і вже на початку березня Верховна Рада звільнила прем'єр-міністра Олексія Гончарука та весь уряд. Новим очільником Кабміну став Денис Шмигаль. Парламент також затвердив нових міністрів, але не всіх. Посади в уряді зберегли четверо урядовців. Зокрема, Арсен Аваком, що незмінно керує МВС уже 6 років. 4 березня депутати проголосували за призначення нового складу уряду. І вже наступного дня, 5 березня, на наступному позачерговому засіданні Верховна Рада висловила недовіру генеральному прокурору Руслану Гребошапці, що мало наслідком його відставку з посади. Перший тиждень березня в Україні зафіксували перший випадок захворювання на COVID-19. Інфіковану людину виявили в Чернівцях. Випадок тестами підтвердили лікарі. Він за алгоритмом, який затверджений і є на території всієї країни, по пам'ятці самоізоляції звернувся за консультацією до сімейного лікаря. Отримав в сімейного лікаря консультацію і продовжував їх виконувати побажання або рекомендації лікаря, коли до 29 числа, коли пізно на ніч, не з'явилися певні симптоми, які потребували додаткової консультації в інфекційній лікарні. Була визвана швидка медична допомога, приїхала бригада, яка визначена управлінням охорони здоров'я саме для виїзду і транспортування хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію, і доставлений хворий був до визначеної госпітальної бази, яка визначена наказом управління охорони здоров'я Чернівецької області. Першою на коронавірус на Закарпатті захворіла Мукачівка, чоловік якої повернувся з Італії 6 березня. Жінка 23 березня звернулася до сімейного лікаря телефоном. В результаті розмови прийняли рішення про необхідність тестування. Виїзна бригада провела забір біоматеріалу та передала до Мукачівської ЦРЛ. Результат виявився позитивним. Ну і в березні через коронавірус оголосили пандемію. У Європі він набирав стрімких обертів, кордони перекривали, полиці магазинів спустошували. Кількість інфікованих коронавірусом у країнах Європейського Союзу, Європейської економічної зони та Великобританії сумарно перевищила кількість хворих у Китаї. Найскладніша ситуація була в Італії. Через коронавірус уряд України оголосив загальнонаціональний карантин з 12 березня. Введення карантину передбачило закриття навчальних закладів, заборону масових зібрань понад 200 осіб, закриття авіасполучення з деякими країнами. Також рішення про запровадження карантину передбачило закриття більшості КПП. Уряд виділив також 100 мільйонів гривень на закупівлю товарів індивідуального захисту. Загалом в Україні весняний локдаун разом з карантином вихідного дня, який запровадили згодом, тривав 108 днів. З 11 травня в Україні офіційно послабили карантинні заходи, дозволили роботу торгівлі, перукарням та стоматологам. І з початку оголошення карантину до завершення навчального року діти на навчання у школах так і не повернулись. Усі навчальні загальноосвітні заклади перейшли на дистанційне навчання буквально за тиждень-два після початку карантину. Нові форми освітнього процесу довелося освоїти вчителям та адаптуватися школярам. Навчальний рік наближався до завершення, тож чергове завдання для педагогів – контроль знань та атестація учнів. Згідно з розкладом, вчителі проводили уроки онлайн за допомогою платформ Classroom та Zoom, або ж давали посилання на записаний раніше матеріал. Завданнями та відповідями обмінювалися, також проводили консультації за допомогою Viber, Telegram та Messenger. Вихід для школярів, які не мали доступу до інтернету, відеоуроки, трансляція по телебаченню, а комунікували у телефонному режимі. Щодо успішності учнів, вчителі неоднозначні. Хтось вчився в школі, той виконує всі поставлені завдання на карантині. Хто хитрував чи лінувався до цього, так само ігнорує навчальний процес і дистанційно. Залежить від ставлення учня до навчання. Новий формат організації освітнього процесу і адаптації до дистанційного навчання давався важко, кажуть як вчителі, так і учні. У будь-якому випадку сприймали все як досвід і хорошу практику на майбутнє. Спочатку квітня в Україні розпочався другий етап медичної реформи. У час пандемії COVID-19 надзвичайно актуальним для медиків і лікувальних закладів стало питання другого етапу медичної реформи, який вже неодноразово просили відтермінувати через коронавірус та неготовність медичної системи. Зокрема, мова йде про заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Для них це означало, що держава сплачуватиме кошти закладу за конкретно надану послугу. На тлі проблеми виникла ще одна, не менш важлива – проблема виплати заробітної плати лікарям.
Загалом реформа передбачила ефективне використання бюджетних коштів та стимулювання підвищення якості надання медичних послуг пацієнту. Та чи актуально у час пандемії запускати другий етап реформи? Чи було б доцільно його відтермінувати? Про це говорили керівники лікувальних закладів області. Другий етап медичної реформи торкнувся і спеціалізованих закладів, таких як диспансери – наркотичний, туберкульозний, психоневрологічний. Зокрема, змінилися підходи у фінансуванні та організації надання медичних послуг. Та колишній наркодиспансер в Ужгороді залишився сам на сам з проблемами реалізації медреформи. Пацієнти та працівники обласної психіатричної лікарні, що у Вільшанах, на Хучині, взагалі могли опинитися на вулиці. Причина банальна – на їх утримання виділили всього 14% від потреби. В результаті скорочення державних субвенцій деякі медустанови не дотримують фінансування, тому прийнято рішення про оптимізацію тубдиспансерів та психлікарень. Виділене фінансування просто не дозволяє утримувати існуючі стаціонари з лікування цих захворювань. Тож через проблеми з фінансуванням в Україні можуть закритися психіатричні лікарні, працівники будуть звільнені, а 22 тисячі психічно хворих залишаться без догляду. До НСЗУ багато питань. Працівники медзакладів з оптимізмом чекали роз'яснень. Ну і цієї весни Верховна Рада відкрила ринок землі в Україні. Закон про ринок землі підтримала більшість народних депутатів. Документом встановили такі запобіжники. Державні та комунальні землі сільськогосподарського призначення не продаються. До 2023 року землю можуть купувати лише фізичні особи, українці, не більше 100 гектарів землі в одні руки. Чи продавати землю іноземцям вирішить народ на референдумі. Продаж землі росіянам заборонений за будь-яких умов. Ділянки у 50-кілометровій прикордонній зоні не продаються. Додається, що держава виділить 4 мільярди гривень з бюджету на здешевлення кредитів для аграріїв, компенсацію вартості придбання сільгосптехніки та розвиток фермерських господарств. Не обійшлося й без трагічних подій. 14 травня у Виноградові стався смертельний обвал. За версіями, під час робіт над облаштуванням колишнього кінотеатру, який перебудовували під супермаркет, випадково знесли основну стіну. Як результат, один загиблий, один постраждалий та десятки підприємців без роботи. На місці вже колишнього кінотеатру мав бути супермаркет. Попередня правова кваліфікація у цьому провадженні – порушення вимог законодавства по охорону праці, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Ну і наприкінці квітня Закарпаття отримало нового губернатора. Володимир Зеленський підписав указ про призначення Олексія Петрова головою Закарпатської облдержадміністрації. Представив нового голову облдержадміністрації прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Якщо сформулювати три ключових завдання, це перше – це ефективний менеджмент у бюджетній частині, у бюджеті – це… Що я маю на увазі? Це наповнення бюджету, це ефективне використання бюджетних коштів і цільове використання. Це обов'язкова якась частина на розвиток, на інвестиції. І це антикорупційні дії у частині роботи з бюджетними коштами. Друге – це успішне завершення реформи децентралізації за принципом спроможності, да, максимальна громад, які спроможні. І третє завдання – це залучення інвестицій. Для мене ці задачі будуть пріоритетні, я їх буду супроводжувати і сприяти, щоб всі ці розділи, які є в державній стратегії, всі вони виконувалися. В першій половині травня Закарпаття знову відвідав президент Володимир Зеленський. Новопризначений голова Закарпатської ОДА доповів президенту України про хід реалізації проєкту «Велике будівництво», яке має бути закінчене на Закарпатті до кінця 2020-го. Це 5 садочків, 5 шкіл, 7 спортивних комплексів. Торкнулось питання відновлення закарпатських доріг. Мова йшла про будівництво і ремонт 370 кілометрів автошляхів краю. Також Олексій Петров розповів про проблеми лісової галузі, необхідність розбудови прикордонної інфраструктури, зокрема відкриття двох нових КПП.